що робити з бджолами в такий період низької температури, коли вночі мінус 15, мінус 20 градусів. На пасіці відбулося суттєве і істотне зниження температури. Сьогодні зранку було мінус 15. Зараз ось термометр зірвало зі стіни. Мінус 8, мінус 9 градусів. І в зв'язку з цим, раніше ж ця температура була звичайною буденністю, діло житейське, як то кажуть, раніше. Зараз же, особливо у молодих пасічників, виникає дилема, а що ж робити з бджолами? Багато питають, що робити з бджолами, багато вже пасічників і відео на цю тему зняли. Наші бджілки турботливо зібрані в зиму, вулики накриті. І плівкою, і затіняючою сіткою вже багато раз показував. А в принципі нічого не робити. Якщо у вас бджоли нормально зібрані і підготовлені в зиму, якщо вони всі приблизно однієї сили, середнячки, сильні сім'ї, нічого робити абсолютно не потрібно. Якщо ви на свій страх і ризик пустили в зиму слабачків, тобто або в шестирамочниках, дуже часто це буває, да, там на 3-4 вуличках, або в таких 10-рамкових там невеличкі сім'ї, то хіба що, якщо у вас дно сітка, ось як на оцих, хіба що прикрити сітчате дно або листком алюмінія, або фольгоізолом, як його кажуть, цей рулонний матеріал. Але це все виправдано в тому випадку, якщо у вас отут витягується вкладиш такий. Тобто, не лізячи в сам вулик, ви можете з вулиці швиденько закрити сітку чисто на період морозів. Морози пройшли, цей лист алюмінія чи фольгоізолу швидко швидко прибрали. Оце і все. Ця температура холодна очікується буквально на 2-3 доби, так що нічого екстраординарного тут бути, в принципі, не може. Зараз уже майже середина січня. В нас день зимового рівнодення 22 грудня. Потім, після цієї дати, день починає прибувати на 3-4 години, світловий день кожного дня. І приблизно до 20 січня день уже на годину більше, світловий день. Бджоли, звісно ж, перестраюються на інший режим роботи, тобто близиться кінець зимівлі, температура в вуликах поступово почне з 20-х чисел підніматися, і це, в принципі, час перших зимніх, можна сказати, ревізій. Особливо ревізій в тих вуликах, які ви раніше, восени, відмітили як неблагополучні, наприклад. І тоді вже ж або канді підкладається, або там тепла заставна ставиться, або виявляється, що у бджіл все ж таки немає матки. Тобто тоді, пізньої осені, у вас були сумніви, а тепер вже виявилось, що немає матки. Тобто відмічаєте для себе, що тут щось треба буде з цим робити. До 20-го числа ми ніколи не лазимо в свої вулики, ми ніколи не робимо ніяких ревізій, ми ніколи не показуємо клуби і таке інше. Тому що це, в принципі, дурість. Бджоли потрібні бути складені якісно до зимівлі ще 1.5-2 місяця тому. Тому і ніякого сенсу нам немає туди лазити. З 20-го так, вже починаємо потрошку дивитися. Значить, це все, звісно, пересічному бджоляру. Понятно і ясно, не буду потякати більше язиком. Підніму тільки тему про вологість. Значить, в минулих відео, і не тільки цього року, і минулого року, ми наголошували, що зайве утеплення не потрібне. Не потрібні ні теплі заставні, особливо якщо їх ставити з двох сторін, і потім ще плівку ложити зверху. Це буде просто термос. Термос, да, вологі буде нікуди виходити, і ця бджолосім'я буде під ризиком загибелі. Значить, ніяких теплих заставник, ніяких плівок, якщо у вас дносітка. А все чому? А все тому, що підвищена вологість вулику, вона може викликати закисання меду. Особливо, якщо ви зимуєте на соняшнику, це такий доволі такий, не то що проблемний, а такий вибагливий сорт меду, на якому не всі радять зимувати. Але якщо ви зимуєте на соняшнику, то знайте, що мала відносно вологість повітря в вулику, тобто десь 20-30% і менше, спричинить те, що ваш мед буде як каміння, як камінюка. Бджоли, яка б сила сім'ї не була, не зможуть його розкристалізувати зі всіми звідсіля витікаючими ділами. Да. Якщо ви встигнете, ви, звісно, можете підложити канді. Якщо ж не встигнете, сім'я осипиться.
А ось підвищена вологість, там більше 90%, спричинить знову ж таки той соняшниковий мед до закисання, забродіння. Закисання меду має свої наслідки. Перший наслідок – це те, що бджоли його можуть не їсти. Другий наслідок – це те, що у бджіл, що спожили такий мед, буде розвиватися аскофероз. Або навіть опоношення на рамках, прямо на рамках кулика. Значить, це може бути мінус пчолосім'я і мінус рамки повноцінні, які просто підуть в топку. Тому що використовувати такі рамки вже після такого, якщо бджоли опоносилися, не можна. Зараз дуже мало читають журнали по бджільництву, як сучасні, так і минулих років, і минулого століття навіть. А дарма, тому що навіть в радянських журналах пчеловодства, да, воно ще російською називали, публікувалися дані зарубіжних дослідників. Був такий британський дослідник, мабуть, Алекс, не вдалося знайти саме його імені, ну фамілія його Вудроу. І він в лабораторних умовах забезпечував вулику, при зимівлі вулика, да, різну вологість. Наприклад, 25% відносна вологість, 51%, 57% і 73%. Так от при оцих всіх відсотках тривалість періоду життя бджіл була однаковою. Але ж ми всі знаємо, що при малій вологості 25% мед з соняшнику становиться як камінюка, тому цей мед уже не годиться. При відносній вологості вище 90, там було 95-97, тривалість життя бджіл в зимовий період скорочувалася на четвертину. Тобто ви можете самі порахувати, наскільки це днів. Бджоли, ті, що підуть в зиму, вони виводяться в кінці літа. І відходять вони приблизно у кінці березня, початку квітня. Тому ви вирахуйте четвертину і висчитаєте, наскільки місяців може зменшитися тривалість життя бджіл у ваших зимуючих вуликах. Висока вологість повітря часто буває у вуликах ППС та ППУ, тому що це все-таки ж матеріал той, що не дихає, тому ніяких сильних утеплювачів. Навіть в отакий морозний період. Да, забув же сказати, що цей же британський дослідник наголошував, що чому бджола відходить раніше при високій вологості. Та тому що оце жирове тіло бджоли, воно за його дослідженнями, воно гігроскопічне. Воно впитує в себе вологу. І бджолі потрібно через трахею, у неї ж нема там легень, да, наприклад, у неї є трахея. І вона через трахею дихає і повинна оцю вологу виштовхнути наружу. Але вона цього не може зробити, і волога накопичується у її тілі, тому вона гине передчасно. Ну, це такі дослідження. В принципі, немає причин з ним не погоджуватися, тому що його праці, ще 35-го року, до речі, його праці цитувалися в різноманітних книжках, виданнях, навіть радянських і англомовних, ось можна бачити на екрані. Якщо минулі зимівлі в конкретних вуликах виявили якісь проблеми, що конкретно в цих вуликах дуже низька або дуже висока вологість, використовуєте вологоміри. Ми використовуємо ось такі, як на екрані. Є у нас, наприклад, кілька проблемних вуликів. Зараз я, звісно, показувати нічого не буду, тому що все запечатано. Морози ми до бджіл не лазимо. Але якщо якась проблема через отакі ось, які вимірюють температуру і вологість, можна швидко подивитися, яка ж ситуація у вулику. Є навіть з безпровідними даними, тобто воно транслюється на смартфон, це дорожче, ми таких не брали, тому що, щоб не спричинювати лишнє опромінення наших вуликів. Бажано оцю всю кухню з виміренням вологи зробити на початку зимівлі, для того, щоб мати якісь контрольні заміри і вже давати собі відповідь, в яких вуликах щось проблемне, і терміново приймати якісь міри. В такий період не допоможе вже ні вологомір, нічого, в принципі, вашим бджолам, якщо там якісь негаразди. Потрібно дотерпіти до 20-го, десь приблизно січня, і тоді вже лазити до гнізда. Я так вважаю. Якщо лазити зараз і щось там робити, то, мені кажеться, шкоди буде більше, ніж користі. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. В такий період можуть активізуватися синички, тому що сніг же ж випав, і він іще випаде, тобто прогноз на сьогодні невтішний по снігу. Вони можуть активізуватися на пасіці, довбаючи ваші вулики. Тому отака от сітка або будівельна сітка є порятунком від такого. Все тоді, пока-пока, до зустрічі в майбутніх інтересних відео.